13 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Окупанти зосередили вогонь на північному районі проведення операції об'єднаних сил. Били з мінометів, гранатометів і бронетехніки. Доба минула без втрат. Сьогодні на лінії розмежування одна провокація. Найманці обстрілювали Новолуганське з гранатометів. Докладніше про ситуацію на фронті. Руслан Смещук. Ось так, затопленими окопами, на Донбасі йдуть рясні дощі, нас ведуть до передових позицій бойовиків під Мар'їнкою. За тими хатами вже укріплення супротивника. Важке озброєння тут зараз не використовують, воно дуже гучне і залишає сліди, тож бойовики вдаються до іншої тактики. Обстановка стабільно напряжена, постійно працюють снайпера, безпілотні літальні апарати літають, противники від розвідувальні дії. Періодичні простріли. От недавно у нас було 200-300. По тактиці їхньої роботи йде якоби приманка, ведеться вогонь із позиції противника, чи автомат, чи РПГ, чи кулемет. І щоб наші люди дали їм відповідь, і щоб у них була можливість, щоб їхній снайпер міг, нашим особовим складом нанести вогневе ураження. На околицях Мар'їнки справжній смертельний лабіринт із побитих хат, окопів і бліндажів. У деяких місцях поводитися треба дуже обережно. На цих позиціях військові кажуть розмовляти дуже тихо, ні в якому разі не кричати, бо бойовики знаходяться дуже близько, можуть почути, і це може в свою чергу визвати обстріл. Проте навіть тут періодично можна зустріти мирних жителів. Це спотворена багаторічною війною реальність фронтової Мар'їнки. От приїхала там, розочки зірвала, винограду нарвала свого. Будинок вони розбитий, сад ще ж є, і ми там ухажуємо, кожен їздимо. Ви ж розумієте, що кожного разу, коли ви туди їдете, ви ризикуєте, що вас можуть поранити або вбити? Ви розумієте, вже навіть жити не хочеться без своєї хати. Ми приблудні усі, як це? Чим ми ризикуємо? Чим? Нервами? З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов, телеканал «Інтер».